Порятунок крихітки. Маленька Вікторія Полюга, про яку ми розповідали вам у межах програми «Роби добро», все ще потребує допомоги. У дівчинки спінальна м'язова атрофія. Діагноз, який згубно впливає на силу м'язів та здатність рухатися. Врятувати таких пацієнтів може один укол вартістю у 65 мільйонів гривень. Поки батько Вікторії всіма силами долає захмарну суму, дівчинка з мамою перебуває на реабілітації в Італії. Незважаючи на те, що вона не має лікування, лікарі дуже дивуються, що дитина тільки на самих вправах дала суттєво вперед, не маючи ніяких препаратів. Ще в їхній практиці такого не було. Наша Вікуся перша. Наразі вдалося зібрати 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Попереду ще левова частка суми, на подолання якої сім'я має до півроку часу. Тут час іде на дні. Тобто, десь якщо рефлекс пропадає, то його вже ніякий укол не відновить. Тут, а чим швидше, тим краще. Не дають батькам опускати рук благодійники, які підставляють своє плече. Дуже важливо, що в Одесі хлопчик мав аналогічний діагноз, і ми зібрали за 80 днів. Я переконана, що львів'яни також активізуються, зберуть якомога швидше. Чим більше буде медійного розголосу, тим краще це буде діяти для того, щоб зібрати якомога швидше коштів. І також ми ходимо до людей, які мають гроші, і просимо, щоб вони долучилися. Я вам скажу, дуже багато долучається. В п'ятницю у нас була акція, подзвонив невідомий благодійник, сказав, все, що за п'ятницю зберете, ми помножимо на два. Ну і в суботу ми зібрали за п'ятницю 888 тисяч, і він в суботу перевів мільйон. Само собою надихає, розумієте, дзвонили зі всіх кутків, чи то дійсно правда, люди не вірили, але, як виявилося, в суботу нам суму подвоїли. Наталія ж дізналася про хворобу Вікторії випадково і теж не змогла пройти повз. І створила онлайн-платформу «Мільйон троянд» для Вікторії. Кожен може здійснити свою пожертву і таким чином подарувати Вікторії символічну троянду від себе. Вартість однієї такої квітки – 65 гривень, і кожна пожертва в цьому розмірі конвертується в одну троянду. На платформі є лічильник, і можна побачити, скільки квіток подаровано вже, і от коли Вікторії буде подаровано мільйон таких троянд, то її букет життя буде зібраний. Організовують волонтери і благодійні ярмарки, концерти та навіть спортивні змагання. Усе для однієї мети – врятувати життя малечі. Підтримати дівчинку можна, ставши волонтером, відвідавши події, які організовують благодійники, або ж переказавши кошти за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Ірина Ткачук, Максим Ощіпко. Правда тут. Львів.